Де весело, цікаво, де лине щирий сміх. Дві дівчинки пустунки чекають вас усі. Завжди про щось новеньке вам Оля розповість. Я лоб себе шкетунка, малят розвеселить. Привіт усім сонячним дітлахам! Привіт, друзі! А про що це вона? Як це? Про що? Про сонечко. Яке ще сонечко? Яло, ми живемо на планеті Земля. Ну, так живемо. Що обертається навколо зорі сонце. Ну, правильно, так. А ти знала, що всі зорі народжуються у велетенських хмарах пилу та газу, що обертаються? Ні, не знала. До речі, наше сонце народилося більше ніж 4 мільярди років тому. Більшість зір подібні до нашого сонця. Вони світять постійно майже впродовж всього свого життя. Цікаво. А чому от є таке сонячне тепло? Ну, сонячне світло, воно саме по собі тепле, бо сонце випромінює як світлову, так і теплову енергію. Теплова енергія сонця доходить до нас у вигляді невидимих ліній, що називаються променями. Ти, звичайно, не можеш їх бачити, проте можеш відчути їх на своїй шкірі теплого сонячного дня. А як же веселка? Хоча сонячне світло і здається білим, воно насправді складається з багатьох кольорів. Під час дощу сонце іноді світить крізь крихітні капельки води, що є у повітрі. Коли це відбувається, вода розкладає світло на всі його складові частини, і кольори з'являються завжди в одному і тому ж самому порядку. І в небі повисає чарівна веселка. А я хочу сказати, що не обов'язково чекати на дощ, щоб побачити веселку. А як це? Я раджу поливати сад сонячної днини, і кожен з нас зможе побачити її, тобто, ну, веселку у бризках води. О, ти просто маленька винахідниця. Так, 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 я така. А ви знаєте, чому потрібне нам світло? Я навіть не здогадуюсь. Тому що без сонячного світла не було б їжі. Єдині живі істоти, що можуть самі собі виготовляти їжу, це рослини. Для цього їм потрібне сонячне світло. Все інше на землі живиться рослинами або травоїдними тваринами. Ого! Тобто, якби рослин не існувало, ми що, померли з голоду? Так! Як це страшно! Нічого не потрібно боятися. Головне, наше сонечко з нами. І тим більше астрономи кажуть, що сонце має запаси палива ще на 5 мільйонів років. Тому цього не станеться ні за твого життя, ні за життя твоїх дітей, ані за життя твоїх прапраправнуків. Тепер я трішки заспокоїлася. Ну, і думаю, ну, потрібно ще більше заспокоїтися, а для цього потрібно подивитися мультик.